Фунгує, не фунгує, а чи фунгує? Не вижу. Угу. Мало би бути добрі. О, посипалися. Фунгує. Вже пишуть люди. Добре, значить чути негайно. Ну та що? Все, ми в Новоселиці, ми на сервері. Можете пробувати подкапчуватися. Тако має час, тако має Майнкрафт на комп'ютерові. Та можете заходити. Ну, я се якраз наштимував білий день. Низькимся парадно убрав. Буду вас зустрічати та вести вас на екскурсію в село. Котро я клав минулого року тільки повно часу. Ну, а тепер я би казав, що ко хоче, ко може, та прикапчуйтеся на сервер сюди. Та туй зо мною зайдете, буде у нас реально екскурсія. Будемо разом ходити. А в той час, знаєте, що можу вчинити? Можу вам указати, я просто не знав ці всі відділи то. А Кося пробує ковтати на сервер, якраз їм хотів указати то. Як ото тут вчинити? Все одно, айно. О, має вам бути видко тепер. Цяк. Ну. Тільки є адрес на сайті Новоселиця Коцк Атуйка. Маєте мати конкретний адрес, на якийсь прикапчати, аби сте могли зайти на сервер. На серверове, ясне діло, треба пак вам буде На серверове, ясне діло, треба вам буде вже команду ввести. Там вам буде казати, що треба зареєструвати. Там буде register і пароль двічі. Який у вас там пароль. І це треба, аби була авторизація, аби хоч копут, хоч яким ніком не міг зайти. Ото так треба було. Ну. Ко зайшов на стрім, а може ще не відів, та є у нас який поранний веб, є в нас сторінка, в котрій Епін пише дуже накурто за проєкт Новоселиці, що то таке, на що, кому. Покладемо ту ІСС відео, яке я публікував низько зрана. Є тут інструкція, як ся подкапчати, тим, ко знає як, і тим, ко не знає як. Є дуже детальна інструкція для новачків, як се встановити лаунчер, як се взагалі подкапчати, яку версію взяти, де конкретно клинцати треба. Дуже-дуже розожвано написано. У той самий час я кукав у бока ще і на консолі, я вижу, що раз ніко не пробує подкапчуватися тепер. З 2 години назад було 2-3 людей, які прикапчували і успішно зайшли. Заходили успішно. А в чаті якраз пише галичанин, це пущать на сервер. Пак мене пущать, а тебе ні? Пробував і зайти. А далі на вебові що в нас пише? Чомся Епін називати Новоселиця, а не якесь друге село, чого не якась друга фантасмагорія. Нащо мати взагалі онлайн музей такий, який вже суд фізичний. І є карта. Є карта Новоселиці з такими основними локаціями. Це далеко не вшитко, що там є, ясне діло. Це, ясне діло, далеко не вшитко, і це лише основні локації, котрі суд має кучно. Тут, ясне діло, ще є майдале замок, ясне діло, що там ще майдале є лісництво, куди ми низько, скорше всього, зайдемо, аж це прикапчать більше людей. Раз почекав ще пару минут, може прийдуть якісь туристи.
Той можеш собі буде купувати у Йовшка Білетяроша білети на штреку, на поїзд. Сесем видав ще не вказував нігде, це вже було лише тут на сервері. Тебе не пущать, не знав, чи то у тебе проблема. А ти епенсись, то. Йой, а я що вказував? Я Йовшка Білетяроша вам і не вказував. Никай, ти епенсись, адрес пишеш. Play Новоселиця Коцка ЦЦ. І це конкретно на сервер. І це конкретно на сервер. Кітісь пробував. Ну, та... Не знав, що може бути. Не знав, що може бути. Я сякий тут капчав. Play Новоселиця Коцка ЦЦ. Сись адрес. Точно сись адрес. Точно сись адрес. І нико в консолі уж нико і не пробує заходити, кроме мене. Та, ну, може то... Може щось на твою стороні. Бо я вижу в консолі уж були другі люди, які заходили успішно і... Просто ж без мене заходили низько. Не знаю, можеш мені у Телеграм зверечи, яку тобі хибу вибивати? Може попробую тобі якось підказати. Кіть буду знати, що ся діє. Бо там у день, з 2 години перед цим, я вижу, когось заходив, успішно ся зареєстрував, а через 15 минут утопився у лаві. Ну, та й таке є. І це дотить вам розкажу сесе сід. Аби сте знали, сесе сід, котрий сід, у котрому був мій перший світ. І це сіт, у котрому я взагалі починав так активно бавити Майнкрафт. Де є тут? Де моя консоль? Ну, тут пише лише я заходив. Так. Телеграмовий раз ніч не вижу, добре. Ну, і це сіт, у котрому я взагалі починав бавити Майнкрафт. Фактично, тільки пішачок, котрий від... О, Никите, прийшов Іван. Іван успішно зайшов. Де є? Дорася попробує зареєструвати. Никите, Іван прийшов. Уже в нього в руках возик, видите? І це... ну, сід... О, точно, тать галичанин то. Із самого зачатку... Із самого зачатку на сервері був. Чтець. Здоров. Здоров. Чтець, Іван. Ай, ну правда, галичанин, слухай, ника у нас з самого зачатку. Ми ще на Твічові ми зачинали були нову панонію. Та гіндика біля озера була нам то та перша хишка. Ай, ну, туйки у нас був спаун світа, мені ся видить. Та я був вийшов туй біля озера і такий, о, туй рунує, є озеро, будемо туй жити. Та туй ми клали першу хишку. Було таке. Ну, та никай, галичанине, Таркович се закапчав успішно, а значить і ти би мав залегко зайти, ні? Ну, я включу день. Може виключити домак, би не переключалося, би цикл дня та й ночі не фунгував. Хочеться вже вести туди? Ну добре, Іванся вже повіз у Новоселицю, вже мене не чекать. Видите, туристи у нас такі самостоятельні, руснак нікого не чекають, саменькі йдуть уже никати, що там. Іване, не виникай, все там без нас. Ай, на других пущат, бо видиш і... Щось
Щось, коротше, зафільтрувало Іванову повістку. Мусив їм покласти фільтр, бо я не знав, кого зайде, кілько людей зайде. Дати 15 минут на збори всім. Ну, так якось воно і буде. Я видав, в Телеграмі не писав, айно. Айне, в Телеграм так і не написав. Дораз мечеме. Так. Даю 10 минут на збори. Далі поїзд рушать у Новоселицю. Подкапчуйтеся. О, і цей адрес теж можеш вкласти у опис відео видав. Як ото буде? Сяк. Добре. Усокотивим. Тепер би вам мало виписувати і адрес, як це прикапчати на сервер теж. Так, ану. Ну, тайванця вже дуюсь, ясне діло. А щось ми там писав. О! Джуйко. Джуйкося прикавчав якийсь. Все, заходять потихи люди. І, Іване, справді, там не мож... Йой, дощ все пустив. Так, чекайте, я виключу дощ. Як то-то? Як погоду? Як дощ виключити? Дораз. Дзюко, добре. Дзюко. Ся галичанин то ти? Їм солонину з річковлю, шиковно запивав водичку світясь та й буду йти капшатися на сервер. Добре, такере, чекаємо тя. А як виключити сись дощ? У мене то-то. Просто weather clear. А я думав, що треба... Ні, щось воно мені не дає. Щось мені не дає через консоль то пустити. Ні. Не дає ми. Відео, що ти зайшов побігати. Дякую, що зайшовись. У нас тут буде екскурсія. Так ся надію. Лише раз пойся спрятати, не будемо мокнути під дождем. Пой спрячемося на штацію. Дзюку, пой то-то. Ой, пой то-то. Не знав, я не годен пустити то-то. Я не годен сперти дощ. Конець. То не через бавку. У мене консоль сервера відкрита збоку, то я там можу наштимовувати, що мені треба. Просто... Такої би я просто не помню команду. Або помню, бо, видиш, інтернет ми пише, і люди ми пишуть, тож weather clear, ось так, по-нормальному. Ну, добре, не бай. Деколи й доща треба, ні? Може люди в Новоселиці якраз посадили булі, ні? Найпаде. Може люди якраз посадили бульки, кіндеричку, то-то, та найся, маленько змочить земля. Треба доща деколи, треба, ні? Так, Іван просто вже то-то. Іван уже побіг. Попробуй без слайду. Та я вже пробував.
Та я в бавці не буду годин, у мене адмінку видав, забрали. Weather clear. No. You do not have access to that command. Все, я не адмін сервера Туйги Бавляч. Видите, я простий Мигаль, коцконишинець, екскурсовод, не більше, не менше. А то треба, то. А ні, пішло. Якась біда. Я ся не розумів. Ну добре, не бай. Пішло сонечко, парада. ВОМІ 1141. Здоровля. Пойте нам на екскурсію. Пойте, капчайтеся на адрес. О, між іншим, я можу все прикапчати в чаті. Pin message. Ай, сяк, все. Тепер у закріпленій у повістці у чатові Ютуба є адрес, по котрому прикапчуватися на цей сервер. Будемо дораз мати екскурсію Новоселицю. Іван Таркович вже пішов, ми з Дзюком чекаємо. І ще першика писав Денисо ж підкапчується за 2 минути. Та заходьте ще. Мушу вас заварувати, ож декотрі оповістки у чатові гонно не указувати, бо покладись ми фільтр на чат, бо не знаємо, кілько людей сюди би зайшло, та що би хотіло писати, та би легше було то модерувати, та поклались ми на чат фільтр. Або вижу він деколи доста піло фунгує, бо Тарковичові такий ушитко фільтрує. Пише, видай си оп, та будете давати все, а то не пропустило му повістку, ніч страшного не написав. Негоденість, бо лиш телефон під рукою, ну, не бай. Будьте до Швеції не терхати, треба... Ага, циклічна зміна поди. Та ні, най буде. Дорадились мися якраз, що нормально, ні? Найпаде дощ, то деколи треба. Ну, туйки можеш купити білет на штреку. Ож, бистися везли, та ту Йошко білетярош буде один продавати білети. Ну, кіть у вас тепер лише телефон, не бай. Ви сюди не будете зайти і походити Новоселицю, в принципі, в будь-який момент. В даний час Новоселиця буде доступна на серверові вшитком. Добре, чекаємо, ще кажу, когось єдного-двох та... О, господичку. Селфітком 100 гривень на 50 грам за відкриття. На 50 грам... Йой, я не мав при собі ящик паленки, аби вас поздоровити, або мав водичку. Та, будьте здорові, з праздничком нас, усіх жителів Новоселиці. Селф це зайде, не знав, може не буде мати час. О, Іван це привіз. Не привізся, прибіг. Там, коротше, така маленько мав таку біду із конфігурацією. Ож можете покласти возик та повестися в Новоселицю, або забрати тот возик уже не можете. Там, суд, нюанси штимовань. Ож оба люди не безрядили. Добре. Вірю, повірю, водичка. Айно. Водичка. То, в принципі, що? Хочемося вести в Новоселицю, чи йдемо пішо, путиком? Що кажете? Пішо? Чи веземося? Веземося, чи пішо? В принципі, Іванся вже віз, та він вже знає, як ото. Ні? А що? Затихла гудьба? Ні, там крутиться потихо, просто дуже тихо. Ну йо. Так, що кажете? Надіюся, мирне штимовання включено. Айно. Мирне включено. Аж не страшно буде йти вночі. Тут не треба нам ніяких босоркань, скелетів, зомбаків. Нам тут у Новоселиці не на хосен. Кіть такого не є вон на метро. Та що, веземося туди, пробуємося вести. Ану. Тут би мали бути запасні возики. А ні, не можу. Як там було?
Тут десь було. Kit welcome, ану. О, є возик. Чуєте, можеш у чат написати /kit welcome та пустить вас. Так, один пішов. Я ся теж везу. Єй! Веземося в Новоселицю посеред ночі. І це то нічний ріхлік. Нічний... Йой. Фоголопіцька якийсь теж прикапчав. Ну, надіюся, аж порозуміють люди, як це вести штреков. Коротше, люди, збираємося на штриці у Новоселиці. На штації. Збираємося на штації у Новоселиці. Де замок видко, видите? Уночі даже видко замок, там далеко. Та чекайте, ня. Денисе, ти де? Ти уже заходиш? І це ти заходиш? Фоголопіцька, то видав не ти, ні? Почекаємо тя у Новоселиці на штації, привезися. То і так тяжко. О, якраз це подкапчуєш, супер. Везися, чекаємо тя на штації у всьому Новоселиці. Туся дораз будуть маленько збивати возики, не знаю, як то буде фунгувати, ану. Ну можу його хоч розбити, то добре, то нормально. Щось Іван пише, що низько буде мати ще один стрім, це що? Не порозумів. Ну, смисл то має, що Іван ся десь 3 годи тепер прикапчав на то-то. 3 годи тепер назад це прикапчав на Коцк. Не у Новоселицю, на Коцк, або... Так, слухайте, у нас вже ні в руку не кити. І Петрося прикапчав. Між іншим, Петро, шиковний чоловік, сесю веб-сторінку, котру сте виділи. Де вона є? Сесю веб-сторінку Петро чинив сам, домак без мене, я лише образчики напарував. Все ушорив Петро і з штимованнями сервера теж Петро помагав. Дуже шиковний чоловік, найбудасть богочко здоровлічка. Ну, а Іван той теж не просто так від Івана брав много інспірацій на самі хижочки. В принципі, ходивим і його куртацьку подинув никавим, як там то все організовано. Що? Сидіти з геймпадом? Можу сидіти з геймпадом? В якому смислі? Я не знав, як ото сидіти з геймпадом. Коротше, чекаємо ще 5 минут на штації Новоселиці. Везіться. Вже нас тут слухайте ні уроку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якось біжить, не зафунгував комусь возик. Фоголопіцька, здоров'я. Ну, то. Аж хочетеся щось позвідати, то можете таку і писати в чат, авать у ютубові, авать ту і таку і на тому. О, і Денися привіз. Та, в принципі, все. Ще якось там є. Ще якось прикапчувався, айно. Q-Fly щеся прикапчував. Чекаємо його? Чекаємо його ще минуту, та йдемо вже офіціально зачинаємо екскурсію. Ну, наконець. Так. Петро там якісь серверні команди запущать. А Q-Fly пише з. Це гиби зервер. Зервер. А десь. Нажми F5 і поникай. Що? Я не зовсім порозумів. Ну, я нажав F5, а далі що? Задержка на стрімові дуже. Не знав, як ото. Ну, чекай. Я зайду сюди, та поникав, це я можу задержку на стрімові маленько поправити. Меншу вчинити. Stream Settings. Як мені то вчинити?
Stream settings, stream latency, normal latency у мене там пише, бо я її не можу відредагувати вже. Я не можу відреагувати stream latency вже. Перебачте. То дуже велика біда. Надіюся, що не дуже велика біда. Другий раз, кіця зберемо меншим числом, та можемо вчинити екскурсію у тому. Оченика от jedna na druhého na skinách. Aha, už tak. Бо і мій мало бока никат, і твій мало бока никат, айно. Айно, так. Добре, поняв. Ну, Qfly прийшов, супер. Та можемо, в принципі, починати екскурсію. Та що? Чистовані цимборове, чистовані позарачі, я дуже радий вас усіх видіти. Вас усіх видіти у Світовій Новоселиці. Це село почалося було... Вже не будемо чекати, будемо продовжувати. Люди підходять, бо вже нас і так доста нормально. І це село почалося було просто як ідея попробувати вчинити декілька експериментальних будов у Майнкрафтові, попробувати ось це поберу я учинити якусь таку по-справдішню руснацьку архітектуру у Майнкрафтові. Та учинив він був раз єдну хижу, і ті хижі дораз якраз підемо. Учинив він був єдну хижу. На ту хижу я се читав, інспірував був тим, що чинив якраз Іван Таркович у себе у Куртацькій Подині. І відділося мені, ось є смисл маленько деталізувати ціле газдівство і цілу ту інфраструктуру. Ось не лише аби була хижа, а попробувати вчинити по-справдішньої обшаря, аби на ньому було швидко, що треба. Аби була там стайня, аби там був обуріх, аби рупа була. В принципі, аби було повноцінне газдівство із усім, що треба, до майдрібної деталі, наскільки то дозволять Майнкрафт, до майдрібної деталі. І зараз підемо йти перві хижі, укажу вам, як це там що діє. Кося лише тепер прикапчав, та перебачте, я вже не буду чекати, доганяйте нас у селові, бо тут ще много чого є розпозерати, та вися везіть на штацію і, в принципі, будете знати нас, де знайти. Ми тепер виходимо із штації, будемо йти просто руно путем і перві хижі, котра була. Пойте чистовані далі. І це тут просто хижки, між іншим, усі в хижі жиє як правнук, мені ся видить, правнук Йосифа Коцконишинця, котрий був закладателем всього села вообще. Значить, Йосиф Коцконишинець, котрий поклав був першу хижу, котру ми там дораз будемо видіти, він був прадідом всього челянника, який тут жиє. Цей челянник робить на фабриці теперки. Йдемо маленько далі, і туйка вже як виходимо до центральної вулиці, туйка у нас є міст на малу сторонку. На малій сторонці там є лише пару хижів, і це такий сурдик села, який є маленько майдистанційований від всього села, ось мало майдалеко є. Через нього, між іншим, є і піший путь туди на штацію, ось деколи таке стає, не ходить штрека, та сюдися ходить пішо, туди на штацію, а в Тюленгарської сюдися ходить через малу сторонку. Так само через малу сторонку, в принципі, ходиться на замок, кіт люди якісь ходять без рядити на замок, та ходять через малу сторонку. І тут, біля штації, ясне діло, є і корчма. Єй! Денис такий нараз у корчмі пішов. У корчмі, як ви можете порозуміти, архітектура корчми дуже явно відрізняться від ушиткого, що ми маємо у селові. Бо це корчма є німецька, газда, звати його Фрідріх, він сам німець, він прийшов був у Новоселицю, ще коли був молодий, він десь був позичив собі гроші та прийшов, відділ потенціал у цьому селові, поклав був ту корчму, і це не лише корчма, тут не лише можеш дещо заїсти та й випити, усі в корчмі щеся можеш встати, переспати на ніч. Туйка ми підемо на другий шток,
та ми будемо видіти ось той суть номера, де можеш обстати спати. Вони, ну, це такої общага, ясне діло, штуйки напаковано, бо той в основному живуть дуже дочасно, тільки живуть всякі робітники, котрі приходять авать хащу валити, авать на фабрику робити, авать тут є соляна баня, приходять мало поробити у бани, та вони тут гонни спати. Що можеш випити, звідаться Денис? Звідаться Денис, що можеш випити. Та в принципі тут є медовиця, або й все рано, не будемо ніч пити тепер, йдемо геть. То де? Йдемо раз геть. Які пити? Рано, лиш сонце зайшло. Увечері прийдемо пити пак. Не кина. Не кина, що собі придумав. Ну, ідім далі. Пойме потихеньку далі, йдемо центральною вулицею. Між іншим, це єдинственна діагональна хижа у Новоселиці. Дуже її було непросто строїти. Ну, йдемо центральною вулицею і тут завертаємо дгорі. І рунос перед нами на березі стоїть перша хижа у Новоселиці, котру поклав Йосиф Коцконишинець. Ну, ясне діло, що це вже не зовсім то та хижа. Вона вже читалося, пак переробляла, ну, вже Йосиф умер, пак його син там щось іще перестроював, стріхася вже точно до стрічі міняла. Або що можете запримітити, ошки це прийти газдівством довкола, та видко, що це, ну, дуже велика територія, ось у момент, коли закладувалася хижа, та тут фактично було пусто, тут ще ніч не було. Та Йосиф Коцконишинець загородився був досить велику територію. І туйка, як розумієте, я пробував на газдівстві вчинити много чого такого, що має бути у газди. Ось кроме самої хижі, ясне діло, що у хижі там можетеся натягнути, там теж швидко є, що має бути. Або кроме самої хижі на обшарюві має бути все, що має бути у газди. За перше, у нас є колодязь. Айно. Видко, що у нас є колодязь, нема, правда, того відра, не придумав їм конкретно відро якоїсь, у других хижах пробував їм якось, а кіть упадеш, то утопишся, та не йди туди ліпше. Айно. Погет. Ну, я пробував там у колодязі придумати ще якесь відро, не дуже мені це може і получило, або Майнкрафт має досить такі обмеження з тим. Далі, тут у нас є будя псові, песик собі сидить у будці, у мене є пару варіантів такої будьки, можете по селові увидіти ось у других газдів теж суть будьки з псами, і є пару варіацій, як у тому чинити. Далі, тут маємо кюш. У цьому кюшові тепер сушиться кіндериця. І це була така нормальна структура, такий великий плетений гібокошар, у котрому в основному сушилася кіндериця, а щось друге таке, що треба просушити. Тепер такого вже на газдівствах ачей не знайдете. Посліднє місто, де я сякое відео, то було вже насправді у Сканзенові, у тому, ну, той музей біля замку в Ужгороді, Скансен, айно, туди теж елементи народної архітектури сякі заносили. І, в принципі, правді повісти, сама задумка цього села в чомусь переплітаться із Сканзеном, так, бо то теж музей народної архітектури, просто сісь віртуальний. Ну, далі туйка, як уже видите, посеред двірця ми можемо собі віддихати, відпочивати у тіни винниці. І це Лугош. Лугош тут росте вино. Вино тут росте файно, бо в Новоселиці досить світло. Пак далі йдемо в музей настоящий. Тут не є раз музея по-справдішнього. Ось на другий стрім, ну, може бути. Що таке кіндериця? Ну, пак кіндериця, тингериця, милай. Дай Боже здоров'я, гратулують запуску русинського села. Запустились ми село, ні? Ну, і далі пак за сим, за Вінницю у нас стоїть древарня. У нас стоїть древарня, ясне діло, туй видко штуся колють дрова, айно, туй стоїть ковбиця, у ковбицю забита фейса, ось туйся колють дрова. Видко складені ковбиці туй сут,
І в дроварні ще всякий інструмент, айно, штую челянника, пила така ручна, штую він годен, і ще пак може якісь дощки собі урізати. Ож, в принципі, видко, ож на газдівстві, кроме хижі, ще много чого є. Ну, і ясне діло, ож, так і у кожного газди має бути, є ще й будар. Куди без бударя? Так, поєнно заходити. Хлопці, заходьмо поєнно. Будьте добрі. Ну, і далі, ззаду, видите, ось планування території дуже класичне. Ось у нас така повздовжня територія, спереді дворець, хижа, паралельно з хижою винниця, а далі такий продовганистий городець. З одного боку продовганистий городець, а з другого боку у нас тут не можеш ніч закоптити, то не таке маленьке. Ну, а з другого боку у нас тут маленьке борбало, може у челяника там рибник, а тут рупа. Рупа, а у рупі він має булі всякі, це, ну я не можу відкрити ладу, бо не важно. Там булі всякі складуються на зиму. Ну та що ж свиня в бударі, ну та лишися їй, ну. Буде хотіти вилізе, буде хотіти не вилізе. Ну, тут у нас ще є, видите, якесь фруктове дерево, можемо собі представити, що це якась вишня, авать черешня, авать яблунька, авать слива. Ну, у газди таке є. Сфоткання? Я вас сфоткав. Ану, станьте всі під черешню, будемося фоткати з цвітучого сакуру. Йой. Ставайте всі під черешню, буду вас фоткати. Так? Ні, ще мало. Мало май на мене не кийте, Ставайте всі під черешню, за секунду буду фоткати. Хоп. Хоп. О, Сяко прибіг. Кевін прибіг, Ану, ставайте. Пук. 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 Все, я там наклинцав пару кадриків, дякую. Я вам пак вирублю. Ну, добре. І далі, що ще важливо оповісти, ось люди, котрі живуть у селові, доста часто мають перелази до сусідів. Наприклад, ми можемо бачити, пойте всі за мною, наприклад, ми можемо бачити, що у нас тільки за Вінницю є перелаз до сусіда. І ми тепер йдемо на його газдівство, бо люди сяк знали. Ось сяк май скоро їм прийти в гості один і другому і ходити через путь, через вулицю. Ну. Далі, тут є всього другого газди, і всього другого газди планування хижі уже не таке. Наприклад, перше, що ми нараз видимо, ось усього хижа мащена синю глину, і це було доста дорого. І усього челянника окрема стайня. Тут у нього чурь і окрема стайня, але тут він якраз зайшов. Тут у нього може бути, можете зайти до стайні і поникати. Ось тут кутиць свиньом, кури тут зверху, над свиньми кури, а туйка прив'язана корова фурт. І туйка із чуря такої корові у яслі дається сіно. Видите, так воно все організовано. Горі кури, дулі свині, туйка прив'язана корова, туйка стьок на муст, туди муст гнюся вимітує через сесе, туди така організація. Ну, і тут можемо збоку, наприклад, видіти, ось як кури туди собі залізають. Ось у кури суть такі гарадички, і кури туди собі залізають, а тут, ясне діло, вже вимітується гній. Ну, сяка організація. Айно. І можемо зайти поникати до хиж, бо усього газди мали би бути кросна. Сесі газдові займаються тим, що вони плетуть із вовни всякі покровці, полотно. Тут у них, видите, така доста об'ємна хижа, велика світлиця в них, у них є стіл. На столові, видите, у них із полотна файна верета така. А тут у сусідній кімнаті стоїть кросна. На цих кроснах люди тчуть покровці, полотно,
І ми пак май дораз підемо у Салаш і будемо видіти, видки то та вся вовна йде. Айно, айбо на сьому із цих хижу можемо кінчати. Я, в принципі, тут хотів акцентувати увагу даже якраз на тому, що були перелази. І це то, що я теж застав. Ож у людей поміж газдівствами через городину фурт був перелаз. Ну, не у всіх, кажу, за тих, котріся цим бурували. Бо легше було ходити одно до другого у гості. Та й туй Никите, тут теж є перелаз, далі йти на ділянки. Видите, сись газда, оби не обходити там через двері, там їх тут просто через перелаз, а цяк хоп-хоп-хоп, та й йти на ділянку собі, наробляти з кіндерицю, з пшеницю і так далі, і так далі. І так само, наприклад, тот газда, котрий живе у хижі Йосифа Коцконишинця, бившого газди, ну, бо ж там уже якісь другі люди живуть, бо хижася так клала Йосифом Коцконишинцем. Ну, то вони гонні не через путь, а сяк напряму через сусідово газдівство йти собі такою на ділянки. Видите тут ділянки? Ну, та кітісь ми вже тут на ділянках, та гонні ми потихо вже йти никати і індустрію, ож де люди домак роблять. Так, дайте мені секундочку. Так. Ну, як буду пропущати якісь оповістки в чаті, вися будьте добрі, не сердіть, бо я дуже... Що? А є в ті, як тут і перелазив по зіру до живу. Йой, Денисе, не знав, це в мене є хоч одна фотка. Або це є в Сканзенові. Ти у Сканзенові би мали бути такі перелази. Ну, добре. Пойме потихеньку через ділянки, ідім і тому. А от ні, туй сим пішочком можеш пройти. Туй сим пішочком, видав, май файно буде йти. Туйка, сесе джерело туйка, туй є ропа. Туйка закушав був Йосиф Коцконишинець, Йосиф Коцконишинець закушав був ропу і порозумів, що цьому селові буде сіль, аж туй вигодно, ну, тоді туй ще села не було, кажу, що він туй знайшов ропу і порозумів, що туй є сіль, а значить туй треба газдувати. Но писав Такер, ож не видів такого сканзену. Там є, там точно суд перелази через городину, такі прості. Ну, тут просто така дощка, через яку має легко переступити городину. Або я не думав, що біля неї є якась цідола, що ой, никайте, і все перелаз, і це дуже цінна архітектурна у Солотвіні дуже файно. Може посидіти, покупатися. Ну, а що ми хотів поїсти? У Сканзенові точно не було б якоїсь цідоли за то аж переласу, то якась бозна, яка цінна архітектурна споруда. Айно, ото я на тому акцентую увагу, як дуже такий простий архітектурний елемент у плотовий просто перелаз, котрий мав функцію комунікаційну таку, айно ж сусіди один другому ходили, а через чиєсь газдівство можна було перейти майдале, ну, майкуртим путем, скоротку таку мати, та гетуй указував майно, аж із хижі Коцконишинця можна на ділянки перейти через дворець сусіда. Кіця сусіда не насердить, ясне діло, то треба просто знати. Ну, а тут дійшли ми і до індустрії. Туйка, сися яма, сесе соляна баня. На сьому, направду, новоселиця виросла. Туйка добивалася сіль, котра стала хлібом людей, на котрівся чинили гроші. І коли ми теперся спустимо у долину, та можемо видіти, ось, туйка суть великі соляні залежі. Видите, ся груда соли туй, є груда соли туй, і є ще повно соли туй долі, і ту її потихеньку чеканами луп-луп-луп, у возики складуть, і шуп, і догорі заправляють. Айно, видите, сіверна соляна жила, і це яка, айно, южна соляна жила, оці потихеньку коплють і везуть далі. Ну, можемо, в принципі, кіть вися ознакомили із соляною баню, можемо вилізати догорі. Будемо никати, куди ту сіль домак везуть. Айно.
як розуміємо, сіль у ті годи була дуже дорога. Та була дуже дорога. А ну, чекайте, я буду годен відкрити двері, буду годен, добре. Можемо попробувати зайти на фабрику. Тут security, видите, мусить прикладувати перст. Мусить прикладувати перст. Андрюшка, хейхат, здоров'я. Йой, там в Ютубу много нових людей зайшло. Привіт, а то можна буде зайти майпак, не мусить зараз. Айно, може буде зайти майпак. Гіко я казав, починаючи з цього моменту, сервер Новоселиці буде фунгувати фурт, можете зайти в будь-який момент. Просто тепер, як у нас публічна екскурсія, тепер я із своїми чистованими позирачами ходжу і вам усе розказую. А в другий час ви будете мусити зайти саменькі. Айно ж, вже не буде у вас того цімбора серверного. Ну, і це фабрика, туйка чиниться тигла. Ось туйка, видите, висушують із скалу воду. Йой, когось я откапчав. Висушують із скала воду на глину, а далі пак ту глину перепалюють. Не буду годен вам радіо включити, бо тепер ніч. Це що таке, Никита? Ну, добре. Значить, і ця фабрика, я її клав ще в уживацькому режимові, бо мені треба було много тигли і теракоти, аби класти хижів Новоселиці. Значить, ця фабрика, вона фактично функувала, насправді, у бавці на свою ціль. Я чинив тиглу і чинив їм теракоту. Тигла, глина, котру я туйка збирав, клалася сюди у возик, і туйкася везла сюди до цього великого пеца. Туйкася заправляла у пец, і туйкася глина перепалювала на тиглу. Сяк. Колись почала строїти Новоселиця. Сесе я буду годен тобі оповісти. У світові сьому Новоселицю заклали у 1800, Полорові заклали Новоселицю у 1800 якомусь там годові, я вже й не пам'ятаю. У 1870-х роках, мені так видить. А по факту я почав у Майнкрафтові то строїти минулий гід якраз десь у цей час. Значить, може маленько скорше. Ну, там... минулого року. У 25-му я починав. Що щось я там звідав. В принципі, Новоселицю надихнув мене будувати. Дякую. Я радий, що когось їм на щось когось їм на щось надихнув. А десь всі розбігли? Я тут вижу пару чоловік біля мене. Тут всі. Когось іще у тому. Ага, добре. Ідемо далі на пристань, на причал. Не знаю, як то правильно було. 1812. Дякую. Я вже і сам не пам'ятаю. Видав 1812. Туйка люди, котрі на фабриці роблять, а вать у бани роблять, та у них тут є ще кантина. Вони ходять сюди їсти. Туйка робочий мав таку свою столовку, можу повісти. У нас кличе кантина, бо така лексика туди туй. Не рік, а 2 роки вже. Ого, я вже і сам утратив лік часу тому. У кантині люди збиралися туй по роботі, заполунати, ошкони взяв із собою хліб із солонину з дому, та міг туй засербати поливки якоїсь, булю, салат. Видите, у нас із Q-Fly'ом навіть салат на двох є, такий вкусний. І видите, це не просто я туй наклав столик, туй все продумано. Туйка все продумано, туйка є, наприклад, холодильники з м'ясом, туйка чибряся миє, все має бути, їстися варить, далі люди можуть туй мити руки, пополюкати руки, повтирати, та так і те їсти. Люди думали над свою гігієну ще тоді.
Та пойме далі потихеньку, будемо никати, куди все се переправляло. Ідемо на транспортний причал, ну, не на причал. Потихеньку вшиткися переміщаємо за штреков сюди на причал. Тільки вам буду вказувати, як це все тут фунгує. Ну, тільки на причалові, зараз люди прийдуть вшитки. Кось там ще впав. Йой-йой, все. Петро впав у яму. А ну не падіть у яму. Порозбігалися люди? Тут у нас є як мінімум 3. А серйозно, куди всі втікли? Всяк мені буде вказувати, всяк указує. Ну, та що? Значить, тут ми на транспортному причалові. Видите, тут є кран. Цей кран із цих возиків забирав сіль і розкладував авать на склад. Видите, це склад соли. Це сіль, котра готова на відправку кудись далі, на продаж. Айно. Тут є ще один склад, теж з солив, мало менший. У них тільки стріхася має відкривати, я просто не мав дозволу відкривати стріху. Айбо мали сте поняти прикол, айно ж. Усього склада стріхася роздопират, і через роздоперту стріху кран може накладувати. Цей кран, я, в принципі, концепцію придумав сам. Там є будя, у тій буді там є корманьовання таке. Йой, малось не вмер, ти сяк ліпше не чини. Там у буді є корманьовання тим краном. Можу на стрімові на секундочку вилізти, указати вам просто... Йой. Можу вам вилізти, указати на секундочку, як ото визират. Штуйки мож залізти, видите. Не можу сісти. Ну, смисл у тому, айно, що видите, тут є така лавичка, айно, сідало, і тут можеш корманювати краном. І правду кажу, то швидцить, там далеко, видко, і сала ж має бути. Ну, концепцію крана я придумав сам, всяким го поклав, мені видите, то ж файно вийшло. Видите, там сіль се держить. Ну, і як взагалі транспортировка відбива? Тільки у нас є пришвартована jedna лодь, і в цю лодь, видите, накладується сіль, і тільки це грузове уділення сякое, а тільки суд тільки котрий корманює лодьку. Сись, котрий корманює лодьку. І вони тут так і сплять, видите. Ось лодька така повнофункціональна лодька. І гіндика є ще одна лодька, котра вже приходить у Новоселицю із імпортним продуктом, із гризачками. Ну, а ще можеся вам веречі в очі, що тільки довкола повно копиць сіна. Там копиться, там за нас копиться, і там ще накопиться. Ясно діло, що у людей сінокоси, люди косять сіно. Далі, тільки що ще інтересно гонно бути, тут в рамках причала є ще такий невеличкий гуртожиток, кварталь робітникам. Ось, усі робітники, котрі не вицять, котрі приїжджі, та вони не гонні Новоселицька протока не заблокірована? Ні, не заблокірована. Сюдися то та війна ще не добрала. Ну, що б хотів казати? Далеко не вшиткі люди, котрі приходять сюди на роботу, та можуть стати у корчмі. Кось лишаться спати туй, у сьому кварталові. Ясно діло, що на то має бути очередь, на то ся мають договорювати люди наперед, що у них є графік, це буде місто, це не буде. Айно, смисл у тому, що туй жиє сторож, котрий сторожить туй порт, а туй горі є ще кварталь на 4 чоловік. У них тут є всі удобства в них, видите, кухонька, спати мож, та й в принципі все. Тільки удобств. Айно.
І виціть, як видите, так само до цього причалу, до цього порта приходить і бокор. І це бокор, котрий везуть, ясне діло, бокороші із лісництва. Цей бокор пакся розгружать гіндика, видите, там теж суд дрова наскладувані. Бокороші привозять смереку, і смерека теж є експортним товаром. Ви сте знали? Ну, в принципі, із транспортним причалом туди потихеньку можемо сохраняти, можемо йти далі. І виціть, хвала Богу, у нас є ще пішак. Пішак виціть таку через ділянки далі. Та пойте зо мною. Ко має дяку. Там раз маленько паркур чинять. Паркур по бокорам. Вижу, люди давно такого не виділи. Ну, туйка через ділянки, дораз вертаємося назад у село. Я вам забув казати, там, коротше, щеся люди куплють, або, добре, то по тому. Раз се вертаємо до основної шоу-програми, там ще просто і купатися на пляжові може. Ну, то таке. Ну, через діляночки вертаємося. Пойме. Імпортур щіпки, експортур лупину, ясно. Ну, вертаємося сюди. Туйка у нас, із ці хижі ми вже виділи, туйка у нас є гуйцаночка, дітям учинили, туйка ся зачинать ще на зворена, котра тече туди у ріку. Ну, туйка така файна гуйцанка дітям, класна, мені ся любить. Ну, і туй сися зворена тече далі у ріку, і гуріси зворену маємо ще тут дві хижі, котрі такі доста унікальні, видите, вони такі сірі, мащині глину. Так само можемо видіти ось тут і вино у людей є, і тут песик є, і оборіг, на оборгові і вили забитий суд. Що там пишуть? Я упав у шанса. Ну, та й все. Ніщо було туди скакати. Пой сюди на мене. А чогось ти двоє туди скочили? Нащо так чинити? Ту рекламу можеш, яку рекламу? Кіть хочеш прорекламірувати, в тебе низько буде стрім, та я вже казав на зачаткові. Та й в принципі, Іване, тобі можеш, бо в тебе бралася інспірація на многі будови туйка, та в принципі справедливо буде. Ну, це така доста бідняцька хижа, теж, видите, тут доста тісно. Ну, хоч як бідняцька, у них уже були гроші на падемент нормальний, на подлаж, то вже не дуже і бідно, у них є велика ікона, ну та найби було, ні в року так, найби було. Не знав, це тепер якась худоба туйка є, ні, корову видав, пігнали у очередь. Ну, та сяк. Та сяким боком, сив паралельну уличку, ми вертаємося назад у зачаточне місто до корчми, котрусь ми виділи дораз годину сперед цим, це півгодину сперед цим. Півгодину сперед цим виділи ми цю корчму, біля неї ми були. А тепер вже йдемо у нового бока. Тепер ми вже в цього, щось у нас тут? В цього колодязя йдемо центральну уличку тепер. А декась ми йшли були туди направо, а тепер підемо наліво центральну улицю. Тут у нас теж всякі газди. І перша точка десь зопреме, і це хижа наших пчоларів, 14 номер. Тільки Афія продає мід, продає свічки. В принципі, тільки, чим люди живуть, то люди і продають. Та тільки є хижа цих пчоларів, вона має доста непривичну конструкцію, руняючи з другими газдівствами. One and Rue, суд будари на обшарю. Суд. Та й це хижа пчоларів, і видите, у них теж є пес, бундіко такий, Бім, цього звати Бім. І у них хижа має таку непривичну конструкцію, бо у них доста високий
фундамент, і у фундаментові у них є такий чур та й стайня. А сама хижа, де люди живуть, на другому штокові. Тільки на другому штокові можемо зайти і бачити, ось сесі газди доста файно ся мають. У них є окрема спальня і окрема кухня. І це дуже... Ото не гараж. Подземний гараж, чуєш, що каже? Ото не гараж, ото у них там чур та й стайня. Я вам повім так, ось у рамках Новоселиці я ніч домак сам не фантазував, а сяку хижу, ви тепер видите, я видів на свої очі пару раз, ну, може не у кушниці, але взагалі видів. Наприклад, єдна хижка, яка стала інспірацією всіх хижі, видів мій по пути на Лисичим. По пути на Лисичів якісь ми йшли на рибника, між іншим з Іваном Тарковичем, котрий є туйка на стрімові, котрий є туйка з нами у чатові. Ми разом із ним йшли, і ми виділи сяку руну хишку, ге тепер у ній стоїмо. Ось на першому етажові долі там була маленька стайня, на другому етажові була сяка маленька комнатка. Просто ось ся хижа, котру ми тепер видимо, та вона може маленько має об'ємна, має багата, або плановання, руно такої я видів там. Ну, та значить, у нас тут є така кухонька, є під, і є тут і спальня. Є велика широка постіль, є шифон із цурем. Шифон із цурем, представляєте собі, багато живуть люди, якої на 1928 рік. Ну, і ясно ж, зад хижі є то, чим сі люди епін богаті. Пчоли. Тепер пчоли сплять, або другий час вони ходять. А туйка ще видимо, наприклад, потач із курми. Туйка видимо ще, наприклад, потач із курми у сусіда. Не знаю, ці кури там ходять чи ні. Я їх тепер не вижу. Можемо попробувати перескочити до сусіда. О, господи, так не Петро напудив. Зачав пити мед такої склянки. Хоба. Все, я у потачі. Видите, тут такий потач курям. Є в них такий маленька загорода, ходити, і тут вони можуть заходити. Пише Івано, що у нас у Березниках сохранилися десь 3 давні хижі, все, які я видів на очі. Ну, пак на кілько давні. Там всі не нові, не домак нові. Ну, а у всього газди, видите, теж. У нього є потач, у нього є кюш, у нього є тут вівця прив'язана, не пам'ятаю на що. Є дриварня така, горі дриварню приперта літра, туся колють дрова, туйка є винниця, і сама хижа така теж доста класична. Видите, ось тут є торнац, тут є усього газди з торнац, просто ось із цього торнаца ще можеш йти вон не через ворота, а й так можеш зайти із вулиці через торнац, так і до хиж. Файно, не? Якщо щось не хочуть спати, літають попід плафоном такі. Ну, на подівних це є дещо добре. Видав ніч. На подівних ніч не є доброго, а в стайні... Ага, никайте. Усі в хижі, і ще теж таке доста непривичне планування, бо ми тут видимо 3 двері. Видите? Видите, ось тут суть стандартні сіни та й хижа, а далі тут окремі двері на чур, де буде сіно та й таке всяке звіром, котре у 3-й двері у стайню вже дається худобі. І це така, доста нестандартна планіровка, бо в основному ви будете мати авать 2 двері. Значить, кіть єдні двері, то ви заходите в сіно, то там маєте єдну хижу другу. Кіть 2 двері, то ви маєте єдну у сіни та й до хиж, а другі двері то вже чур стайня. А туйка маємо доста непривично, бо 3 двері маємо. Єдні у сіно та й до хиж, другі у чур, треті до стайні. Видите, така інтересна хижка тут у нас. Та ми дуже-дуже незадер сюди зайшли. Насправді, догде хижі, котрі ви тут видите на сервері, вони мають якусь свою специфіку. Вони чимось іншакі, чимось інтересні, чимось не такі другі. Та я би вам дуже радив
пак, кіть десь будете мати час, без мене теж тут полізати саменькі, бо я не можу сам ушитко вам виговорити. Ну, ідемо далі. Ідемо далі центральну вулицю, тут якісь люди ся живуть ліпше, якісь май слабо. Усіх людей ще файна хижа. Усіх людей така доста бідняцька, бо мають пчоли, та, в принципі, мають потенціал ся розвинути, кіть їх не задавить конкуренція за фією. Но усі у хижі, в принципі, що унікального тут є? У них винниця маленько не так учинена, як у других людей, а з другого, в принципі, така сама файна хижка. Туйка школа. А вже школу є смисл зайти поникати. І це у нас 19-й номер туйки на вулиці. Можемо зайти поникати школу, бо туйка справді уже дещо інше кое. Є в них окремий колодязь на території, є в них окрема гуйцанка, є в них окремий будар. Ну ж, тут все так розділено, розонажено. О, Митя Барвінок, здоров. Ну, і... Це що ти? Думаєте, кона на попут скакує тут? Ну, пчола у школі? Дораз виженемо. Ну, і це була доста класична ситуація, як визирала школа. У школі була одна кімната, де жив учитель, і друга кімната, де ся іпен жило. Де ся іпен учило, перебачте. Значить, там були парти, була дошка, і там люди писали. Значить, тут ми видимо якраз ось і справа тут у нас кімната, де жив сам учитель. Тут у нього робочий кабінетик такий, є в нього навіть, видите, карта на веселиці, тут він спав, тут у нього шифон на цуря, та й таке. А тут, навпроти, уже іпен була сама тута, туйся учили. Значить, тут є теж карта на веселиці, бо вже майвелика така на цілу стіну. Тут якийсь портрет важних людей, можемо собі так представити, айно. І тут люди собі сідали, і учитель брав грейду, малював по дошці, пакрянду витирав, а линіков, ну, може буде, коли і линіку треба було. Айно. І ще один важний момент, можете запримітити тут в углові така мурований дараб стіни. І це тут у коридорі стояв шпор такий великий. Цим шпором печко то грілося. Ясне діло, коли студено, та не будуть діти у студені сидіти. Там ся гріло, та нагрівалося, в принципі, ушитка хижа ся гріла. Це насправді дуже реалістично, дуже похоже до правди, як ото визирало в туті роки по наших селах. Наприклад, кіть підете у Сканзен, та у Сканзенові ви будете бачити дуже похожу на це школу, може вона авать зеркально розвернута, авать таку ідентична до сьої. З одним лише розділом штуйки є ще така третя кімната, така маленька, така столярка, можна казати. Туйка сись учитель поломлені лавиці, поломлені стільці ремонтує. Айно, ж у нього тут на поді теж ніч, в принципі, не є. Айно, та у нього тут усім учитель Йосиф завідує, так? Ну, і як вийдемо вон, та там, ясно діло, казав йому, що є будар, а туйка є ще потік. Цей потік веде нас на торговицю. Та я би вас усіх із учительської хижі кося вже нагуйцат. Никите, як ся файно гуйцав. Кося вже нагуйцав, та я би вас кликав далі на торговицю, поникати на пам'ятник закладателеві Новоселиці Йосифові Коцконишинцеві. Торговиця не вся фактично і кінчаться основна вулиця, видите, тут такої школа, ми тепер у ній були. І це мало би бути май живое місто у селові, тут би мало бути май много челяди. Тут можеш купити вшитко вовну, м'яса, імпортні гризачки,
якусь зеленину. Свічки та й мед туй не продають, бо гіндика такої на сій вулиці прахуйте бовтики з медом. Ну, а сесе пам'ятник, монумент Йосифові Коцконишинцьові, котрий заклав сесе село. Так, злізь, будь добрий, з книжки гет. Ну, добре. Туйка якраз, видите, облагородили маленьку територію, поклали лавиці, посадили туйки такі імпортні. Туйка ще нігде. Туйка. У всьому селові туї ще нігде не були. Це перві. І кіть би вам дуже приспічило, та туй за корчом сути ще бударі публічні. Ну. Я вижу, людям бударі май люблять пам'ятник закладателеві, айбо не мені вас судити. Ну, Торговиця є, направду, не лише географічним, но і культурним центром села, бо такої виці можемо видіти видко церкву, і може до церкви перейти, там лише треба перескочити потік, перескочити зворину, та й вже ми в церкві. Такою тут є поща, а ото так се знає, де поща, там центр села. І виціть із цієї торговиці видко хрест на полонині, а за тим хрестом якраз Салаш. У Салаші живуть вівчарі, ну вони там не живуть, вони туди лише на літо йдуть. У Салаші вівчарі пасуть вівці, там ся чинить сир, молоко, сир, там ся стриже вовна з них. І, Салаш є дуже важним містом діля живота села. І кіть уже кажемо за культурний центр села, та такої гурі торговицю є наш театр. Пойме в театр. Я так чув, що цього року будуть класти того головного тарабанщика. Сцена доста велика, зал просто титанічно гігантський, є міста повно в залові, є і балкон такий, на тому балконикові теж доста міста там, а чи є навіть навіть 2 шори сідаків. Дуже файно мені це видить. Тут є гримерка, айно. Бити це не бити, таке звідання. Айно. Видите, світла тут файні наклали. Сам театр, він мусить бути. Сесе є таким важним культурним компонентом. І такою в рамках цього театру, туйка на другому етажові, із цього боку відкрилася недавно і бібліотека. Туйка бібліотека є. Книжок раз мало, або будеся наповняти. Вона лише минулого року ачі відкрила, то абсолютно нормально, щось не встигли позмітувати. І на секундочку, сякое планування, і це не є якась теж придумка. У Кушниці, видкіть я сам, руно сяка була ситуація, що там є клуб, далі пак то вже був клуб, не театр, а був клуб, і на другому етажові над входом там якраз була бібліотека. Руно сякое планування гітуйки. Та й це я не сперста висав. Далі у нас є ще 3 дуже важні локації. Церков, Гамора та й Салаш. І зачнемо ми з церкви. Та мусимося раз провернути від театра на крок назад, на торговицю, і від торговиці вийдемо у церкву. Там Костя ще обстав, то видав Денис. Так, ні? Не йде. Тут кругом мене люди підскакують. Пойте на торговицю, ідемо до церкви. Вроді всі тут суть. Добре. А кіть когось не є, та найдуть нас. Церкву тяжко не замітити, мені се видить. Значить, туйка за монументом Йосифові Коцконишинцьові є така перемітка через воду,
через потік. І такою виходимо до церкви. В принципі, по-нормальному до церкви ходиться, ясне діло, путем, або, китісте вже на торговиці, та не будете обходити туди, Бог знає як далеко, а прийдете туди. Учинив їм всякі паранні ворота з Христом, мені се видить не піло получилося. Тоді, коли їм чинив відео за сесю церкву, та ще не було цього Христа. Поїме далі. Значить, сама церква учинена по прикладові церкви, котра тепер стоїть у музеєві у Кошицях, Русинська церква. Та я старався максимально наблизити, наскільки дозволять Майнкрафт. А одну, ясно діло, що вона маленько не така. Так, тут можеш напитися води, тут якась жіночка мала продавати свічки. Перехреститися. Маленьком не начне біди. Тут ви видите Парізи стоять, тут є іконостас, котрий купили, були не так давно. Отець Ковач щось нам розказує. А низька якраз шутка у тих, кося держить цього календаря, та низька шутка між іншим. Не сидіть, тепер стати треба, перебачте. Чуєте? Там іще видите Господи, як це називає цей балконик у церкві? Я забув слово. Матице Божа. Я забув слово. Може мені декого у чатові нагадати. Та сяка церква, Коврош, айно, щось таке було. Тут я не знав, насправді, що має бути у тайній комнаті за тим, у тайній комнаті за іконостасом, та фіглювавимося, що тут попи хотіли узувати дерев'яного відера. Таке. Та, в принципі, церква получилася доста файна, об'ємна, у ній много міста, файний іконостас вийшов, мені ся полюбило, як можна комбінувати блоки желіза, золота, сякі. Мігаль забув, я й не знав. Ікони, вітражі, може ся вам то не мече в очі, або туйка ще файні вітражі. Видите, я викоснував цвітне скло, аби наподобити такий вітраж. Май детально то в Майнкрафтові не вийде вчинити. Мені це, видить, файно вийшло. Далі, за церковлю у нас є такий невеличкий тимітів. Туйка спочивають якісь люди, які були важні, Ко був найважний, та тих хоронили за церковлю. Яка Колумбія. Що тут зліва? Як Колумбія? Я не дуже поняв, за яку Колумбію ся звідаєте, або, Туйка Тимітів. А за Тимітовом гінде ще є валило. Нам воно, в принципі, низько не дуже інтересно є. Бо ми тепер будемо йти далі. Нам ще треба поникати гамору, далі салаш і, кid дасть Бог сил, та дійдемо ще у лісництво. Що, обіцяно, YouTube, то по всі нормальні відео працюють, трансляції не працюють. Перебачте, я не знав. Мені се видить, у мене тут указує доста нормально. Маленько є задержки, або нічому не хибить іпін. Я собі паралельно відкрив і теж трансляцію, никати це все добрі. Та вона у мене, в принципі, не плужить. Не плужить. Є доступна у високому розширенні. Не знав, як вам з тим помочи. Вижу, і сі теж сіли на фотькання біля церкви. Добре. Чистовані екскурсанти, пойте потихеньку далі. Ідемо никати гамору. Я включу день.
Не сердіться, я включу день. Не будемо вночі йти. Пойме никати гамору. Ото нам треба вийти такої з церкви, спуститися долі путем. Ідемо? Там ще люди якісь застряли, може не в курсі. Пойме через торговицю на гамору. Укажу вам гамору, бо то так само важний момент, важний елемент індустрії села Домак. Важний момент індустрії села. На гаморі чиниться ушитка серсама. А, то поща. Там нічого інтересного. Гамора – то важний момент індустрії села, бо там ся чинить всяка серсама, ушиток інструмент, чиниться там, на гаморі. Щося діє. А, тут ще й на зворена тече між іншим. О, тут третя зворена. Я щось низько комусь розказував, що в мене лише 2 зворени в Новоселиці, а в нас 3. Ну, туйка є хижа ковача, та й туйка є такої гамора. Це туй жиє ковач. Головного ковача звати Митер Желізнишинець. І тут є гамора. По прикладу того, як то водяне голесо, вода не в тот бік тече, в нормальний бік тече. Ось у лисичому вона паде не з цього бока, а паде з другого бока голеса. Бо то, ну, ото таке. Йой-йой-йой, Петра намотало гет. Айно, якраз Іван Таркович зо мною теж був і на лисичим никати ту гамору. Якийсь іще дзюрчикся прикапчав. Це якийсь новий, цього не знав. Сьому треба буде далеко йти, аби нас знайшов. А ну, ці найде нас у Новоселиці. Глядайте нас по селові. Ну, і дзвон, ясне діло, як це фунгує. Айно ж там тече потік. Значить, потікавать маленька ріка, та далі чиниться яка структура, де се задержує вода. Така мікродамба, айно, мікродамба така, де се задержує вода, і далі через спеціальний клапан вода ся пущать на голесо, і то голесо ся крутить. І тим голесом приводиться у дію великий сись клепачище, молот. А вать як його називають люди, гамора. Так? Гамора то якраз, ну, від німецького слова тот гаммер, ото якраз молот такий великий. Ну, та туй ковачі місні, видите, мають інструмент, можуть цими щипцями взяти дараб желіза, розогріти його, туй бух-бух-бух, то клепачом поковтати, застудити у воді, а вдяку цьому величезному клепачищові, гаморі, та воно автоматизовується ще. Видите, штуйки се виробляють лопати, фейси, чекани і так далі, і так далі. Туйки є ще маленько і сирого желіза в них складено, видите, і туйки в них є ще сироє желізо складено. Туйки є у них уніформа, айно ж, усе се убирають робочі, така кожана, та тверда збруя в них якась така має бути, убися не попечи, уби жар держати. Ну, і туйка з боку, між іншим, є в них і склад угля. Поламав свій мозок і не може... Ото ок. Не творися. Мож новий возик пак зробити. Ну. Та туйка за гамору у них є складене угля та й дерево. Ільницької угля. Айно, ільницької угля. Ну, дуже нечасто у Майнкрафту ви можете увидіти домак блок угля складений. Айно, а тут він якраз дуже парує контекстуально до цього. І видите, сися гамора була вчинена з тигли, котру виробили на фабриці Гіндика. Гіндика, знаєте, була фабрика, ми і перше виділи.
ми її перше виділи, та там сися тигла виробляла, і метр желізничинець уповів аж фоса. Ну, чистовані коцкарі, збираємося зась на кучу, ідемо потихеньку у Салаш. Ідемо горі берегом. Ту сте? 1, 2, 3, 4, 5, п'ятеро вже добрі. Кіця когось десь заблудив, та найдетеся. Там, між іншим, на сайті, котрий я вам метав, то там є желізний жандарм десь ходить. Він там має бути. Ото цигани навчилися желізних големів чинити. Сокоточів. А ми потихеньку... когось новий. Цюрчик. Здоров. Будемо йти в Салаш. Там ми ще не були. Йоні. В Салаші ми ще не були, йдемо горі путем. Між іншим, тут ще й пчолярі живуть, видите? Усіх пасіка така ні в року. А туйка вже ся кінчать улиця, зачинається вже лише такий тяжкий пішак. І за ним у одного бока видимо циганський табор, тут у них коні, у того бока ділянки людські за зарвою, там цигани живуть, тут хижа барона, там у них теж є кузня, та й всякі такі маленькі хижачки, у котрих вони живуть. В принципі, що м видів на прикладі того строю. Табор. Або ми тепер не йдемо в табор, ми тепер йдемо горі в Салаш. Йдемо горі берегом в Салаш, туди, куди на полонину женуть війці. А тут, між іншим, і зачинається дуже красний потік, з котрого тече вода із цього красного потока, тече вода на гамору. І виціть видко панораму села даже маленько. Так, файно, і церкву видко, все файно. Тече вода каламутна, уповіш мечом єм смутна, я не смутна лем сердита, бо Марія давно не була бита. Я не пам'ятаю, як ця співанка кінчать, ми йдемо далі горі берегом. Так ми ся змучили, сядемо си маленько на лавицю перепочити, бо так ми ся змучили, так ми довго йшли. У мене зафунгує теж. Фунгує, добре. Я ся сим не основав дуже давно. Клинцну фотку з вами. Нормально. Йой. На стул лабу висадив. Всякий нечесний бітанга екскурсовод у вас. І тут вилізаємо горі берегом і наконець приходимо у Салаш. Місто, де люди пасуть вівці. У Салашові я сам не був лично, і я Салаш построїв лише базовано по тому, що я бачив на фотьках, на відео, що я чув, як люди розказували. Це один із немногих елементів у цьому селові, котрі я чинив не будучи там. Усі ті архітектурні елементи, котрі ми могли бачити у селові там долі, я їх бачив на свої очі. Салаш і це лише щось єно, що я на свої очі не бачив, або, в принципі, розумів, як воно фунгує. Бо я відсі бачив не раз. Значить, той суд колиби, у котрих живуть вічарі, сплять, а туйка є така спеціальна, структура. Никайте, там вівці, котріся напасли, їх зогнали, і тут будуть, сідати вівчарі, будуть міняти по одну вівцю, доїти, молокося виливати сюди у лавор, вівця се пущать далі у всю загороду, і так слідуючи. Ось є такий гузький фільтр, де сидять вівчарі у вечері доат овець та й кози. Мігалі з фанатами, а цяк. Сяк доат кози, фунгує.
Ну, видите, челяник ся розуміє нараз, як ото робить. Сяк доїться коза ввечері, пак ся сюди виливать молоко. Та віці собі будуть лягати спати, а ввечері будуть йти сюди, у колибу, і будуть варити сир із того молока. Будуть брати смирякові конари, і через смирякові конари будуть проціжувати молоко у сись великий лавор і у ньому варити сир. Всяко то фунгує. Так, нам зась ніч. Я би хотів нас усіх повести у лісництво, на лісосіку, айбо боуся йти у темноті. Може я нам уключу день? Нико не проти, кіть я включу день. Нико не був проти. Ну що, чистована челядь, пойте через хащу на лісосіку. Виціть, в принципі, видко, де лісосіка. Просто ж туди не є пішака. Туди не є пішака. Треба буде йти через хащу. Паркурити треба буде дораз. В принципі, із самого початку я й не планував, аби лісосіка була частиною екскурсії. Я думав, що люди самі найдуть. Ож кой будуть досліджувати, та самі найдуть. А чи ліпше вказати і не вказати. Заходить нам ще Акен 256, або я раз не буду годен почекати. Акен нас найде, а може і не найде. А кіт нас не найде, та найде то. А, я ще й літати годен, ну то вже не інтересно. Треба пішося добрати на лісосіку. Коротше, видите, смереки великі, йдемо на них. А там будете видіти вже. О! Горіла сосна стояла, ну. Ну, туй сме. Туй сме, добралися на лісосіку. Туй, видите, бокорося. Здоров. Туй, видите, бокорося. Грузять. Сесе пак... Сі бокори, пак ясно діло туди, дулі водою, везуться на пристань. А як телепортувати? Я то не буду знати вчинити. Я би його прителепортував, коли я знав, як це то чинити. Та сяк перебачте. Туй не є голоду, дамагу, забий і біжи. А ну, в принципі, так. Когось там писав, а його не пустило? А, ото він йому ж нашептати хотів, а я його спалив, перебачте. Сілан, це інтернет проводить. Ні. І це елемент, котрий я видів наживо, то й просто тяжко... Я не знав, як то ліпше зобразити. Смисл никайте в чому. Туйки, видите, стоять наметані кимаки, і на ланцові є такий гак. І цьому гакові прив'язується ковбиця, і в нас ланцом тягне туди. Ось, і це штука така, аби механічно перетягти. Що, 11 чоловік нас? Та файно. Кітькось може телепортнути... Петр, ти можеш телепортнути сюди того персонажа, бо я не знав, як то вчинити. То би не поламав сервер дораз. Ну, та як їм хотів поїсти? Чекерся кличе. Бо є ще друга методика, як... Є ще... А ну, чекайте. Я попробую скопірувати оповістку, це воно справді зафунгує сяк. Ні. Я не знав, як таке чинити. Кіть буде Петро мати дяку та телепортне, а кіть ні, та перебачте. Ну, а я що хотів поїсти. Були два методи, як доправляти кимаки із лісосіки на місто, куди десь авто грузить у бокор. Перший метод то цяк за якимось ланцом, ретізом то тягнути, а другий метод то чинилося із дощок такий пазик,
не знаю, гістьок на воду такоїся. Чи я не пам'ятаю, є на то специфічне слово такое. Це риза, це різен якийсь. Може, когось буде знати. Василь Ковач мені за то розказував, що він таке відів. І просто, знаєте, по жолобкові пущали дулі берегом коня тручать гет. Ану, ти, тручашня гет. Ну, та що м розказував? Ну, а вать тросом, а вать таким жолобком металося задрав. Ну, а вать таким жолобком металося ось просто мечати кимак, і він це так везе дулі тим, і тим жолобом ще пущали воду, аби тому помагало йти. І воно, в принципі, файно фунгувало. І вже там дулі, тутися назбирали ковиці, їх метали на воду, зв'язували, і то був бокор. А вже бокор якся везе дулі водою, ви собі плюс-мінус представляєте. Ну, а як визирала лісосіка? Значить, туйка, ясне діло, вже сте виділи наметані сесі ковбиці, туйка сесь, як се то, чекер, казали, айно? Чекер се називає, сеся штука, сесь гак називається чекер. Туйка ми видимо, ось коник сигіняшний пробує одну ковбицю притягти, ось там, ну, в основному кіньми тягали, ось видите, кіт є убалене дерево, убалена смерека, та її конем тягли до міста, видки ті вже може тим жолобом, чекером потягнути. Ну, сякі великі навіть не знав, сякої великої кою паде. Йой, мати це Боже, я навіть не знаю, як це розчинювати, куди це вести. Ну, та діла сяких, туйки ще і дощки нараз чинили. Це вже доста апгрейд. В основному на лісосіках сякого не було, а й бо у мене тут ще є така новинка, ось ще таку нараз із ковбиці таку на дощки розчинювали, видите? Мені це видить доста файно придумано. Ну, та туйка живуть сесі, туйка сесі люди живуть, котрі той роблять, туйся в них ясне діло. І їсти варить щось, туйки вони сплять, є в них навіть якісь книжки почитати, кої в них увечері є маленько часу, кої не дуже змучений суд. Така в них тут маленька хижочка. Доста паранна мені ся видить получилася. Хоч у мене не є ніякої реальної інспірації на сесе, я не знав видки воно. Ну ж, у мене не було реальної інспірації на сесю хижку, я її в принципі то на своїй удяці просто зробив. Ну, а туйка, гадкуйте, не покусіть ростки смерека. Значить, туйка, видите, насажена, свіжа смерека, бо люди не дурні, люди, кої порубали старое та насадили новое. І туй в якийсь час виросте нова смерекова хаща. Айно, файно, не? Мені се любить, як все, цикл іде далі. Ну, в принципі, це основне, що я вам хотів указати у Новоселиці. Я би ще хоч півгодину пострімив, пойте зо мною у замок. Ідете в замок, той суть руїни замка. Такий старенький, зарватий. Пойте. Кітісь те ще туй, кітісь те ще не откапчали, та пойте никати замок. То треба буде, видав, у воду скакати, переплисти, це як. Хоба, попаркурити маленько. А, Іван уже там був, йому вже не інтересно буде. Гіндика його на горі видко, там руїни замку, то нам туди. Пливемо через тису. Ну, то сяк. Я насправді не встиг їм був придумати якусь дуже правдоподобну легенду за цей замок. Щось таке конкретне я за нього не встиг угадати. Я лише знав оповісти, що замок уже давно не фунгує.
І кой Йосиф Коцконишинець закладував той село, та, в принципі, замок уже і не фунгував. Значить, цей замок уже, можна казати, 100 годів як розвалений стоїть. Мало 100 годів як розвалений стоїть. У ньомуся якийсь сегіняшний ковдош поселив, значить, туйка не кеме. Айно, сякий замок. Він, насправді, у доста файний в локації, бо у нього лише з одного міста може приступити бутуйка зарва із цього боку, із того боку теж зарва, з третього боку ріка. Ну, лише з одного боку можеш зайти, виціть можеш лише зайти. Замок Мигаля це пише, ну поки як. Лише з одного боку можеш зайти, виціть там, де тепер село, або коли цей замок фунгував, та цього села ще не було. Це була така оборонна точка. Ну, та тут був якийсь такий перший дворик, котрий був закритий, ізольований. Тут був далі другий дворик, і я так розумію, що якось так фунгувало, аж у перший дворик могли сте зайти лише виціть, і кіть ви нападник, кіть ви заходите у цей замок без запрошення, як так можна казати, та вас вицять із верхи могли порозстрілювати. Ну, і тут був другий дворик, або я так розумію, що це вже був однушній дворик, бо над ним часточно була якась стріха. Видите, тут дощки стремлять, та й стіна є. Ну, а тут ся поселив якийсь сегіняшний. Ну, що чиниш? Ну, добре. Ну, я ніч не вижу. Перебачте, я собі включу день. бо я ніч не вижу. Ну, тут є башта, яка в чомусь дуже похожа на башту у Невицькому. У Невицькому доста похожа, мені ся получилася, як у Невицькому. То була моя основна інспірація того, як вона визират. Просто у Невицькому аддека її ще обновляли, реконструкцію її маленько таку чинили, а сися вже така, видите, побутіла, погнила, тручаут мене гет. Мені ся такое не любить. Сись Наруто, Фурт мене тручать на якісь подвиги, які мені не треба. Ну, а я, в принципі, якраз розказував, щось стало, ага, я ся завадив у Я, в принципі, якраз розказував, що туйка сись замок доста неприступний, бо із цього бока зарва, із цього бока лише така, видите, невеличка полоса, по котрій може замкові прийти. Дякую, Коваче, уж зайшов весь. На здоровлічко, радий бивимося прикавчати з людьми. Ну, тут є така невеличка полоса, по котрій можеш прийти, або із цього бока такою була башта, та з башти було би легко розстрілювати людей. Та ясно діло, що це теж доста файно захищений кусок. Ну, а там зарва. Ну, там будемо туди злізати. І, як могли стеся догадати, у цього замка є ще спрятане місто, за котре ніхто не знає. Зато я вам його вкажу. Авать не вкажу. Там, коротше, золото, або я його не годен відкрити. Ну, може, нам Петро поможе, кіть би мав час. Треба один пролаз відкрити. Треба один пролаз відкрити, як би то вчинити? Не можемо? Секрет. А ну, чекайте, зараз газда прийде з ключом. Так, все, залізайте, лиш не закрийте нас там. Боже, кілько нас тут набігло. Ну, туйка є спрятане золото і тайний виход із того. Йой, нащо сте залізли в павучину? Нащо сте залізли в павучину? Сигінята. Смисл в тому, що я вас закрив. Закрили нас справді, ні? Ну, туйка є золото, і туйка був тайний виход із замку.
ко дуже має дяку та може знайти, куди цей тунель виходив, кажи Петрові найня спасе. Пак ти бися й міг і сам спасти, просто що довго. Нажимаш пробіл, та ти піднімешся дгорі. Ні? Це ні. Можеш то від горі по сьому лізти? Мож, ні? Це не мож. А, ні, не мож. Ага. Значить, все. Значить, паучина то такої... Угу, ясно. Значить, а там ти сам? О, вже його спасли. Все, добре. Все, вилізаємо гет. Йой, ото значить, слухайте, все значить не добрі. Всякий когось зайде, а адміна не буде на серверові, так ось може там застрягнути. Айно, пастка для злодіїв, когось там годин застрягнути на Ухтема. Когось там годин застрягнути на Ухтема. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Ну, а гіндика, кіть бистеся приникали, та може навіть знайдете виход із того тайного тунеля, як виціть люди... і у колодязі можеш ще застрягнути. Або ні, у колодязьові ти умреш, утопишся і, значить, переродишся на спавні. А й це лише єдна така справді небезпечна локація, ось можеш умерти. Ну, а туйка, кажу, кіться приникати, та можете знайти локацію, видкіть із замка був то тайний виход. Тамки. А я тихенько утікну, докіть мене ніко не відів. Та я із замка тайно втікну, видите? І це був тот тунель. Тут вже, правда, всі факлі загасли. Це був тот тунель, видить. І туй пак сідаш на лодьку і так шуп-шуп-шуп-шуп, і дулі водою, і втік. О, видите, такерся утопив. Все, природа за такером. А не є команди на спаун вернутися, правда? Ож, кіть умреш у бавці, айно, та верташся на спаун. А іншак, іншак не знав як. Значить, тут є єдна посправдішня така пастка, ож із неї ніяк не вилізеш. То та паучина. На злодіїв. Реально пастка на злодіїв. Ти би дійшов куди? Ож телепортувавись такера від нам. Ну, пойте ще поникаємо малу сторонку, а далі я буду потихеньку вже закривати стрім. Серверся не закривати, новоселиця буде жити, можете прийти і порозниковувати у шиткі локації, котрі я вам не вказував. Порозумійте ож усьому селові, а чи дасть 30 хижі, і кожна хижа має нормально запарованої обшаря і має декоровану хижу одну. Ож воно усе... книжки не можеш читати. Ай-яй-яй. Книжки не можеш читати, то правда біда. Айно, безграмотність. Не знаємо читати. Пойме никати малу сторонку. Тільки ще такий дараб села, доста такий дикий. Когось не пущать? Пак тебе галичани найперше не пущало. Ні? Тебе й перше не пущало, а далі пішло. Добре розумів? Айпішкася не міняла. Нічся не то. Чекай. Поки ти заходив, ні, галичанине? Я щось не пам'ятаю. А тепер є кого зазвідати, айно. Тут технічну частину завідує Петро. Де є? Десь тут був. Десь тут підскакував. То він би мав з тим знати помочи.
Айно, у нас на сайті фільтр на галичан. Ні, CC звіркися нагенерували автоматично. Це як у ванілі фунгує спаун звірьох, так вони ся нагенерували. Я ніч не додавав. Кроме, може, декількох кутрів силовий суд, кроме декотрих кутрів силовий суд прив'язаний в стайні, а на газдівстві, але там, наприклад, суд 2 воли прив'язані на торговиці до воза. Господичку. Артур Будинок 100 гривень. Дякую за екскурсію. Артур Будинок 100 гривнів. Красно дякую за 100 гривнів. Дуже дякую. Артур Б. Там воно написало будинок, а то Артур Б якийсь. Ну, фамілію скоротило. Артур Будинок. Вся озвучка капець. Дуже красно дякую вам за донат. Він покриє тиждень роботи сервера. Ну, татуй на малій сторонці є, наприклад, така інтересна хишка. Вона теж построєна по реальному прикладові, але вона така доста нестандартна. Ось тут у нас є jedna хижа, така майпродовганиста. Тут же сам чоловік, єден. І тут у нього є стайня, така маленький чурь. А там у нього корова, туйка. Лише пішла в очередь. Ну, і це газда, котрий реально живе натико далеко, натико з краю села, ож у нього навіть не загорожено. Ож він ся навіть не побізував загородити, він просто знає, від котрого дерева до котрого його територія, та й готово. Слідуюча родина вже лише аж у газди, котрий пониже живе. Пониже, видите, тут у нас копиться сіна, та тут уже живе другий газда. Тут вже видимо якусь городину. І це у нас така мало класична, не дуже багата хишка. Тут таких повно. Тут вже навіть якось спить. А ні, то привіділося. Пчола застряла, хотіла. То шершун до хиш залетів, то зато газда десь утік видав, ні? І сіникайте десь тут. Попряталися. Газдовися спрятали на пуді. Чут, йой, там екскурсія йде, прячмися, Направду, газдовися попрятали, ну. Там тут на пуді. Спряталися, нікого їх не видите. Ну, і це така доста класична хишка, маленька. Така класична маленька хишка. А от жінця прячуть, ясно. Ну. Тут на малій сторонці ще з інтересного маємо капличку. Айно. Розумієте, ж ми тепер доста далеко. Ось це такий крайчик села, котрий в церкві є дуже далеко. Та люди ся звели, причому много в чому цю капличку проспонсірував і газда корчми Фрідріх, і головний ковач Митер Желізнишинець. Звелися, поклали ту капличку, таку, щоб люди могли справляти свої духовні потреби і без потреби йти аж так далеко до церкви. Айно, за книжку перебачте, тут у селовищі просто чилять така, ми ще не знаємо читати, та, ну, не можеш читати, видите, перебачте. Ви ще не знаєте читати, щастя не навчили, так мені пише. Ну, та, туйка на малій сторонці є ще одно газдівство, туйка. У цих газдовів така доста теж привична хишка, не є аж якась супер-пупер оригінальна. Лавиця, стіл, шпор, постелі доста тісно, або в принципі чекалося, айно ж як буде. І так само стайня, та й готово. Ну йди гет. Ну, та є в них древарка теж в них там є піла, десь дрова колоти можуть, айно.
Ай. А так тут тихо, файно, можеш попробувати вилізти на стріху, никати сено, воселиться вночі. Куриця з хижів, світиться. Мені се види доста файно вийшло. На малій сторонці є тут ще одна хижка, тут фактично лише кілько 4 газдівства. На малій сторонці лише 4 газдівства, що із 30 вже замітний дараб. Значить, можеш казати, що на малій сторонці жиє кілько 10% людей точно. Почти 10% людей жиє на малій сторонці. Ага, ну ники, галичанине, кіт що, та я просто не знав, як тебе звати, зато ти кажу галичанине, бо так і записаний. Кіт що, та кажу ти, сервер буде фунгувати далі, кіця не будеш годин прикапчати та напишеш в Telegram, попробуємо тобі помочи. Ну, бо ти можеш сам тут походити, розвідати. О, ці русини грають Death Metal. Не знав, це ото рахується Death Metal, але мені ся видить, тож обшар, ото Power Metal якийсь. Не знав. Ану. Обшар. Почорніли гори. Почорніли гори. Як ото? Почорніли гори, почорніли ліси. Не знав, як то, де мож то слухати. Ану. Поглядайте сесе. Поглядайте сесе, та там вам буде русинський дезметал. Ну, не дезметал, бо воно щось таке. Воно скорше... ну то black metal. Яся в тих хвилях у шеліяких металів не дуже розумів, та ви не перебачте. О, тут забралася челядь, може теж ще й фотьку вчинити. Хоба. Та й сяк. Хоба. Добре. Ну, у новоселиці файно. Ну, та обшар то доста класна black metal видав. Кажу, я в тому, чесно, не дуже розумів. Ну, то є на всіх стрімінгах, і на Spotify, і на Ютубові. Не буду тепер метати то. Та, в принципі, я би казав, що я на цьому буду потихеньку кінчати стрім. І ще так файно зайшло сонце. Я просто вже чув по собі, аж гертанка вже не видержує. Я давно не стрімив, я давно так много не говорив нараз за шором. Та треба маленько перепочити. І мені так видно, що устиг їм указати такі основні моменти. І, ясне діло, ж мушу на тому наголосити ще раз, ось я у новоселиці постарався вкласти у кожному газдівствові, аби воно було чимось оригінальне, аби воно було чимось не похоже на другі. Гет, дог, де хижі мають якусь реальну інспірацію. Може хіба 2-3 хижки, то й такі суто ж я такої домак не видів, лише на фотьках. Наприклад, церков. Церков я строїв по прикладові церкви у Кошицях. Я її на очі не видів, а й бо русинські церкви я на очі видів другі. Та я мав з чого скомбінувати інспірацію. Так само Салаш. Я у нев'яному Салашові реально не був, бо я видів фотьки, відео, та я в принципі знав, як це нарабляти з вівцями, з козами, та я вчинив так, як я тут розумів. І мені видно, що вийшло доста реалістично. Далі, звідаться галичанин, це буде ще стрім в ближайші місяці. В принципі, тепер новоселиця би ся мала мало спомалити, бо я не планую тут достроювати щось нове. Як мінімум, в даний момент такої задумки не є. Аж щось надійде, та можу докласти, ясне діло, місто ще є на серверові, просто, що я не знав, це я справді пропустив щось таке суперважне, що треба докласти. Це буду я ще робити екскурсії. Не знав, в принципі, цей стрім був важною екскурсією, її можеш переникувати, можеш никати повтори.
Я можу робити приватні екскурсії, айно можемося десь созвонити. Можемося десь созвонити на Діскордові, наприклад. Я казав би, може буде вчинити і англоязичний стрім, між іншим, бо суть іще люди, яким теж так би було інтересно поникати, котрі не поберуть розуміти по-русинськи. Не занавеселиться, а в загальному. В общому, як ти повісти, я би радий стрімити, но дуже мало часу. В даний момент я сесю неділю виривав такий, щоб був час пострімити, бо чесно, дуже накладно з часом. Є дуже много всяких активностей, якими я мушу займати, які потребують моєї уваги, де я мушу бути. Є много чого дня треба. Та я не знав, це я буду активно стрімити ближайший час. Ну, сяк просто є. Я би радий, або об'єктивно ближайший час не буду годин активно стрімити. Та перебачте. Буду чинити якісь відео часу, неките. Мало раз у місяць щось виходить. Не дуже об'ємне. В ближайші місяці. Ну, коби був час та й дяка, та щось бим пострімив, бо ото доста файно, цяк зайти, покаскувати з челядю, то доста файно. Ну добре. Чистований позрачі, я ся буду потихеньку відкланювати. Дуже дякую всім, хто низько зайшов, послухати, поникати. Дякую всім, хто ся був даже прикапчав на сервер. Нас тут було більше 10 чоловік в якийсь момент. Я постарався розказати по максимуму усись короткий час, котрий у нас є. Тут дуже накруто 2 години стріма получилося, із котрих лише 1,5 години насправді ходили ми по локаціях. Та й по одній локації ми домак пропустили, не позаходили ми, а не увалило, не поникали ми у фабриці на адміністративний корпус фабрики, не ходили ми у циганський табор, не поникали ми всі хижі, та в принципі тут є що ще никати. В будь-який час, коли можете самі зайти, самі походити. Може, суд по деякі хиби, наприклад, у замковій є локація, десь вони застрягнути на Ухтема. Може, то нароком. Не буду знати. Може, то нароком, або айно. Дякую всім, хто був низько тут зі мною. Новоселиця буде жити. Можете заходити, гуляти, беріть цимбурів, указуйте, бо і це село, можеш казати, у котрому виріс я. Ушитко, що тут є, я застав. Ну, почти вшитко, у нас не було такої фабрики, та й соляної бані, або, в принципі, і все таке усереднене багатое русинське село, десь у долині Тересви, наприклад, дуже залегко гонно бити. І це, направду, місто, в котрому виросла наша старшина, і його треба тямити, бо там сформувалися всякі сохти, звики, котрими ми живемо донизька, навіть їх не розуміємо. І я си так гадав, що тому є така культурна цінність, що треба знати, то треба відіти. Так і не гонисте, то відіти уже наживо, бо тих хижів, авать уже просто не є, авать до них далеко йти. Та зато маєте тут цікаве віртуальне місто. Маєте новоселицю. Та буду радий, кіть з того буде хосен, не лише мені, а й вам. Кіть будете мати час, та ще мене дюгайте, та може вам порозказую май детально за якісь окремі елементи, за котрі низько не встиг їм розказати. Ну, на цьому тоді будуся потихеньку відкланювати, бо вже не беру говорити, ще б много порозказував, або вже не гертанка не дозволять. Та дякую, майтеся.